na poesia. Ficava lá, não se mania para escolher. Tem só bom. Sássio, Lúdio, Corosco. Nem mais das 26, mas nem só comigo. Ось ти приїхала, зустріла чотирьох смішних пенсіонерів, побачила, які вони відстані. У минулому, може, героїчні, а зараз старомодні, комічні. Ти подумала, хіба може чимось завинити перед ними моя мама? І ти навіть уявити не могла, що всі вони офіцери у найвищому, у найблагороднішому розумінні цього слова. Вони гріли тебе, мов ташеня у дорогу. Береги твоє серце, твою душу, від найстрашнішого, а може навіть смертельного удару. Вони? Про що ти говориш? Я тільки тепер збагнув, як я тебе люблю. І тому я мушу сказати все. Я знаю, що ти припинеш мене, але інакше не можна. Сашуля, не перебільшуй. Молодами в наш час не в моді. І тебе я завжди. Ні, не будеш. Зараз я все розіб'ю. Ну тоді сміливіше. Ви, я раптом повірила. Серед цих пенсіонерів немає колобачі. Ти збожеволів? Ні. В нашому місті є ще п'ятий Федір Ковалев. Але адресне бюро не дає про нього довіру. Ти хочеш його побачити? Божеволів? Ні. У в'язниці? Ні. Ти брешеш, ти підло брешеш. Ні, я не брешу. Ось його адреса. Іди. Один раз я хочу.
Значить, мікрофон розказував, зробив з ним. Тобіг з радіомікрофону. Як ви знаєте, не до того. Пробачте, а ви замокни, Тетяна! Подумаєш, який важний став. Не встиг би по радіо пісню передати, так уже і зазнався, на людей став кричати. Може, і вперше, і в останній передавали. Можливо. І нічого зазнаватися. От і все. Подумаєш. Сядь! Чому кричиш, Петре? Що трапилося? Нічого, хай вона сяде. Ти що, з божеволю? Хай вона сяде, а ти йди звідси. Присядь, Петре. Ну що з нього, кого ви бачиш? Сядь. А тепер спокійненько, без крику, продовжуйте вашу прес-конференцію. Я забороняю. Ні, це вже не допоможе. Сидіти! Я не собака, я не послухаюсь. З біди моєї користуєшся. Знай, що перешкодити тобі не можу. Соромся! Мені інакше не можна. Не кричіть. Мені інакше не можна. Не смій! Ніхто нічого не винен. І я теж з усіма розплатився. І не смій нічого змінювати в своєму житті. Ти не тільки що обличчя вдавала свою. Ти така, ще й чого доброго, і жити сюди переїдеш. Думати про це не смій. Це вже мені вирішувати. Тепер їй. Зустрілися, побачили. Бажаю тобі щастя. Ні, я вже так класна. Не прийду. Так. Вже я вам не прийдеш. Мама, тяжко було. Дуже.
все мое счастье. А мы точно знаем, что с нами будет и завтра, и послезавтра, и через рік. Но чому? Никто не спит. Особливо в зиму. За вікном темно, мороз, грілиця. У всьому світі нас кінчилося. Але тільки тут йде ще повні сили. Нічого. Не вийде. І без надії. А ще буває страшно. Коли ми всі збираємось разом, обрубані, обкоріли, надіваємо нас, сідаємо біля стін, щоб не впасти. Вибиваємо чару і співаємо старі пісні. В Німеччині прокляті стовари. І ще воюють. А потім приходять діти, дарують нам подарунок. Ми всі добре знаємо, що таке життя. Боже, дуже добре знаємо, для чого він жив. Щоб з тобою не сталося, не стало. Я тебе люблю.